Уже 4 людини загинули внаслідок лісових пожеж у Туреччині. Горить не тільки Анталія, а й популярні курорти Бодрум та Мармарис. Україна відправляє на допомогу турецьким вогнеборцям наших спеціалістів та 2 пожежні літаки. Удару стихії також зазнали Китай і Сполучені Штати. Як не годить світ, дивіться. Перекинуті автівки, будинки без дахів із потрощеними стінами, викорчувані дерева. Такий вигляд нині має місто Бен-Салем у штаті Пенсільванія. Його накрили 2 потужних торнадо. Все сталося буквально за хвилину. Постраждало щонайменше 5 людей. Серйозних пошкоджень завдано багатьом будівлям. Ми евакуюємо людей до торговельного центру. Там вони зможуть розміститися, доки не матимуть змоги повернутися додому. А бразильці вчаться ліпити сніговиків і гратися у сніжки. Усе через аномальні снігопади, які накрили південь країни. Вхурделило одразу у 13 містах. Температура буквально за кілька годин упала до -8. Таких холодів у цих краях не було упродовж останніх 65 років. Зазвичай у липні тут +20. У снігу – автівки, будинки, дерева. Синоптики пояснюють це незвичне явище насуванням полярних повітряних мас. А турецькі курорти досі горять. У вогні Анталія, Мармарис, Бодрум, Манавгат, Сіде. У готелях вимикають світло. Утім, туристи не збираються переривати відпочинку. А причиною займань, на думку турецької влади, стали не лише 40-градусна спека та сильний вітер, а й підпали. Тих, хто їх улаштував, обіцяють знайти і покарати. Анастасія Галкіна, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.